Процеси глобалізації призвели до формування єдиного економічного та інформаційного простору – простору, де стерті поняття локальності, часу та місця. В умовах, коли з'явилося багато вільної енергії, ефективніше керувати універсально, гнучко, інструментами інформації, образів та культури. Гнучка влада – це і є інформація, вона дозволяє агрегувати та відфільтрувати інформацію в своїх інтересах. Переглянемо структуру дії гнучкої сили всередині компанії. Якщо в компанії є чітко вибудовані традиції, культура, моральні правила праці та корпоративна етика, це надихатиме персонал та створить відчуття єдиної належності до своєї компанії. Великі корпорації створюють власні освітні програми. З будь-якої точки планети, де є інтернет, людина здатна приєднатися до них. Використання цих інструментів значно посилює вплив компанії в суспільстві. Сутність публічної дипломатії полягає в повсякденній комунікації, яка покликана пояснити мотиви прийняття управлінських рішень. Комунікаційні зв'язки використовують для просування не тільки своєї корпоративної культури, а й свого товару. Отже, гнучка влада для компанії ґрунтується на трьох основних інструментах – це культура, корпоративні цінності та публічна дипломатія. Все це називають soft power.